Цей безуглий світ. Якщо вам здається, що іноді ми тут на є питання перебільшуємо, коли деякі з моїх спікерів кажуть, що воюючи з авторитарною Росією, відстоюючи демократію, ми впевнено рухаємось до такого самого авторитаризму. Іноді мені і самі здається, що вони занадто нагнітають, але боюсь, ні. Якщо хтось пише лайно, реєструє лайно і публічно його просуває, то швидше за все це лайном і є. Особливо, коли це набуває системного характеру. Вітаю, друзі, я Олена Трибошна, це канал «Є питання», 26 березня. Сьогодні вівторок, про це сьогодні і буде, і не тільки. Як завжди, не забудьте підписатись на «Є питання», натиснути вподобайку і дзвіночок, задонатити на підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення, якому ми фінансово допомагаємо палити окупантів. Їм же ми передаємо весь прибуток від мерчу «Є питання», які ви можете придбати на модному маркетплейсі «Каста». Вдягай себе, допомагай ЗСУ і рекламуй «Є питання» називається. Три в одному. Так от, про лайно. Якщо вам здавалося, що за 2 роки вторгнення під приводом зовнішньої загрози і під гаслами до єдності і гуртування влада переборщила з наступом на свободу і демократію, то це ще було не переборщило. Що було ще веселіше, як кажуть, хтось приніс на п'яне весілля рушницю. Вчора з'ясувалось, що нардепки «Слуги народу» Мар'яна Безугла і Галина Третьякова зареєстрували в парламенті законопроект, яким запропонували саджати довічно за так зване привласнення державних функцій, а саме за представлення інтересів України за кордоном неуповноваженими на те особами. Законопроект зареєстрований на сайті Верховної Ради 20 березня. Тут все по процедурі, текст, порівняльна таблиця, пояснювальна записка. Сам текст законопроекту всього на півсторінки. В ньому написано ось таке. Привласнення громадянином державних функцій, зокрема представлення України на міжнародних заходах, перед уповноваженими особами чи агентами іноземних держав, а також представниками міжнародних організацій, в тому числі за допомогою листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції і форм спілкування, без надання на те повноважень та погоджень у визначеному законом порядку, караються позбавленням волі на строк від 10 до 12 років, а в умовах воєнного стану – 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією. Теоретично під дію такої норми можуть підпадати будь-які дії будь-яких громадян України, які адвокатують інтереси України на міжнародній арені. Від громадських активістів і народних депутатів до правозахисників, бізнесменів, культурних митців, спортсменів. Наприклад, Берліцької, Калинюк, Марушевської, українських пілотів, які вимагали в ефірі CNN дати українцям винищувачів. Забужко, яка виступала в Європарламенті, і ще десятків людей, які впродовж цих 2 років повномасштабного вторгнення переконували політиків і можновладців десятках країн дати Україні зброю, гроші, ППО, закрити небо, ввести санкції проти Росії. І, в принципі, привертали увагу до того, що Україна бореться за виживання, і її треба в цьому підтримати. Та, в принципі, за цим законом можна посадити на довічне, мабуть, будь-кого, хто виходив на мітинги на підтримку України в будь-якій столиці світу і вимагав у західних політиків закрити небо. При цьому в пояснювальній записці до законопроекту нардепки Безугла і Третьякова зневажливо назвали суб'єктів, які можуть підпадати під дію цього закону, ганебними громадянами України. Саме так і йдеться у тексті. Так і написано. Мають місце випадки вчинення ганебними громадянами України дій, направлених на отримання власних привілеїв за рахунок державних інтересів шляхом привласнення державних функцій. Зазначені дії, пишуть вони, шкодять суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності України, обороноздатності, а також безпеці. Парадокс в тому, що найпершим, хто мав би підпадати під запропоновану Безуглою і Третьяковою заборону представляти інтереси України назовні без повноважень та погоджень, мав би підпадати, мабуть, голова Офісу Президента Андрій Єрмак, повноваження якого за законом взагалі-то обмежується організацією роботи президента і піднесенням йому на підпис паперів. А також, мабуть, численні радники Офісу, штатні і тим більше позаштатні, які також не наділені повноваженнями представляти державу, наприклад, на перемовинах з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. А можете дати оцінку тому, чи нормально, що керівник канцелярії президента займається усім санкціями, дипломатією, навіть не з точки зору, типу, нормально-ненормально, якщо хочете, можете і так сказати, як вам це, але як це сприймається, типу, на Заході? Чи це для них нормальна історія і назва посади неважлива, чи вони змушені приймати це так, як є, тому що їм таке пропонують, і тому що в Україні війна, і які там вже дипломатичні умовності?
Ви відповіли на своє питання. Першу чи другу? Ну, тобто, да, вони терплять. Ну, коли ти на це не впливаєш, ну, у тебе немає важелів. Тобто, ти поважаєш рішення керівництва країни про організацію каналів спілкування. Але очевидно, що Безугла не Єрмака і його радників мала на увазі. Мета цієї чергової ініціативи очевидна. Це ще одна спроба партії влади закрити рот представникам громадських організацій і опозиційним політикам, які займаються будь-якою адвокацією інтересів України за кордоном, будь-то зброя, гроші чи реформи. Очікувано все це викликало вчора хвилю обурення в соціальних мережах. Спочатку віддячили волонтерам за привласнення державних функцій та затикання дірок, де уповноважені органи не давали ради і запровадили безумне регулювання волонтерської роботи, написала вчора ввечері правозахисниця Олександра Матвійчук, яка в 22-му отримала Нобелівську премію миру. Потім ввели державний контроль за громадськими організаціями, які займаються реформами, і ухвалили закон про лобіювання, який в країнах ЄС побудований як механізм прозорості, а не контролю, на відміну від нашого. А тепер на черзі люди, які адвокатують інтереси країни та захист людей на міжнародній арені без повноважень та погоджень. Так переможемо? Поставила вона не риторичне запитання. Як же дістала ця імітація роботи та постійні палки в колеса, коли на кону, і то без перебільшення, наше виживання? Після того, як в Безуглу полетіли капці, вона спробувала перевести все на жарт і написала у Фейсбук, що це була компактна законопроектна провокація, що вона лише хотіла запустити дискусію і що в Раді це розглядати не будуть. При цьому викатила у Фейсбук довгий допис, в якому провела паралелі між зареєстрованим нею і Третьяковою законопроектом і американським актом Логана, ухваленим у 18 сторіччі, який встановлював кримінальну відповідальність за ведення переговорів неуповноваженими американськими громадянами з іноземними урядами. Не буду навіть намагатись це всерйоз аналізувати. Як приклад того, кого мали б карати за законом Безуглої Третьякової, Безугла, яка в записці називала цих людей ганебними громадянами, навела теж історію майже 18-го сторіччя. Поїздку депутатів ОПЗЖ до Росії в 2020 році. Що загалом лише додає цій історії лицемірства і цинізму, оскільки контрольований слугами парламент за 2 роки вторгнення не те, що мандати не позабирав у ОПЗЖ, а прекрасно користуються послугами депутатів ОПЗЖ, бо самим слугам давно не вистачає голосів. Безугла, хоч і вийшла з партії, залишається у фракції в оборонному комітеті. Третьякова взагалі не рядовий нардеп, а ціла голова комітету з питань соціальної політики, член політради «Слуги народу». Вона, власне, попри заперечення Безуглої, дискусію вирішила сьогодні продовжити. В продовження теми Третьякова опублікувала сьогодні допис про те, хто, на її думку, виступає від імені держави, і в її списку одна особа – президент. Навіть колега Третьякової по фракції Богдан Яременко написав їй сьогодні в коментарі: «Галя, відкликаю ту хуйню». Це була цитата. Те, що народні депутатки партії влади, одна з яких член оборонного комітету, інша – комітету, який опікується ветеранами, займаються законопроектними провокаціями чи законопроектним спамом під час війни – теж показова історія. На все це був витрачений час не лише цих двох дам. Усі ці записки, порівняльні таблиці були зареєстровані апаратом Верховної Ради. Далі вони мали б винестись на комітет, і їх серйозними обличчями мають вислухати колеги, обговорити – і так далі. На все це витрачаються ресурси парламенту, який, нагадаю, з минулого року не може ухвалити закон про мобілізацію. Народна мудрість каже, коли собаці немає чим зайнятись, вона лиже яйця. Але тут, ймовірно, гірше. Якщо депутатки президентської фракції пропонують саджати тих, хто займається адвокацією інтересів України на Заході, це означає, що президент чи його офіс хочуть закрити цим людям рот, кордон або закрити самих цих людей. І якщо щось на вигляд схоже на спроби згортання демократії, то це згортання демократії і є. Все достатньо однозначно, як тут не віджартовуйся. І з боку людей, які наділені тими самими державними функціями і повноваженнями, адвокатувати інтереси країни за кордоном – це буде найгіршою для країни адвокацією, коли це дійде до вух закордонних партнерів, поки законодавчу провокацію не ухвалили. Очевидно, щоб перебити хвилю скандалу, Банкова сьогодні звільнила секретаря РНБО Олексія Данілова. Жартую, не тому. Чому – невідомо, але один нюанс є. Замість Данілова секретарем РНБО призначили Олександра Литвиненка, який до сьогодні очолював службу зовнішньої розвідки.
Головою СЗР Зеленський призначив його у 2021 році. До того Литвиненко був заступником секретаря РНБУ і директором Національного інституту стратегічних досліджень. Чим займалась служба зовнішньої розвідки під час вторгнення, розвідка мовчить, але в останні кілька місяців вона відіграла роль в одній історії, яка стосується судової реформи. І роль ця сумнівна. Я вже розповідала вам якось про неї, але якраз вчора за збігом ця історія добігла кінця. В грудні Вища кваліфікаційна комісія суддів отримала лист від Служби зовнішньої розвідки, в якому йшлось, що нинішній глава перезавантаженої в рамках реформи ВККС Роман Ігнатов нібито має російське громадянство. Ініціював ту всю історію народний депутат Бужанський. Журналісти схем спростували невдовзі наведені СЗР дані про паспорт Ігнатова і фактично звинуватили Службу зовнішньої розвідки в тому, що там сфабрикували паспортні дані Ігнатова. Загалом ця історія змахувала на спробу вплинути на судову реформу і підірвати довіру до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Гучно, наприклад, вимагав відставки Ігнатова суддя недоліквідованого окружного адмінсуду Павло Вовк. Перевірка даних, оприлюднених розвідкою, яку почала після того листа сама ВККС, російського паспорта у Ігнатова не знайшла. Але мети, чия б вона не була і якою б не була, було досягнуто. Вчора голова ВККС Роман Ігнатов повідомив колег, що йде з посади. Розігрувалася ця історія, додам, на тлі того, що у Верховному суді зараз намагається через суд поновити суддя Богдан Львов, у якого свого часу Служба безпеки підтвердила наявність російського паспорта. В одному суді Львов вже відстояв це своє право, післязавтра його право поновитися у Верховному суді буде якраз розглядати апеляційний суд. Про ці всі історії ми поговоримо завтра детально, що там з Ігнатовим, Львовом, судовою реформою і скільки звільнено суддів за ті кілька місяців, що вона практично триває. Це був лише один епізод історії про муки судової реформи, в якій дуже дивну роль відіграла саме служба зовнішньої розвідки, голова якої Олександр Литвиненко сьогодні став секретарем РНБО. Тепер все ж про зброю і її адвокацію, за яку можна буде сісти невдовзі довічно. Вчора Росія вдруге використала проти нас свою найновішу ракету «Циркон», точніше дві. Ними намагались вдарити по Києву, припускають, подарунок призначався малюку і Службі безпеки, вчора був день СБУ. Це вже друге публічно відоме використання «Циркону» після першої невдалої спроби атакувати нею Київ 7 лютого. Тоді пошкоджена ракета впала на дорогу у Деснянському районі. Після того удару від «Циркона» залишились дуже сильно фрагментовані уламки, ідентифікація яких зайняла у експертів Київського науково-дослідного інституту судових експертиз 5 днів для офіційного підтвердження того, що Росія використала саме цю ракету. Але вже тоді експерти озвучили перші висновки про те, що зброя не відповідає заявленим ворогам характеристикам. Зокрема, що вона не летить зі швидкістю 8-9 махів, це близько 10 тисяч кілометрів на годину, як заявляли росіяни, а на прикінцевій ділянці польоту має швидкість лише 2,5 тисячі кілометрів на годину. По-друге, були озвучені сумніви в точності «Циркону». Вчора ворог вдруге запустив два «Циркони», які були збиті безпосередньо над Києвом. Про це повідомило вчора ввечері видання «Defense Express» з посиланням на свої джерела. Цього разу уламки ракет виявилися значно більшими, що дозволило дати певні відповіді на головні питання щодо цього широко розрекламованого Кремлем «Вундерваффе». Ось що вони пишуть. Головним питанням, яке досі не мало відповіді, чи дійсно «Циркон» саме гіперзвукова ракета, як стверджували росіяни. Бо свого часу те саме вони заявляли і про «Кинжал». Її називали гіперзвуковою ракетою, здатною, як казав Путін, долати всі існуючі та перспективні системи ППО. Запуски «Кинжалів» показали, що від гіперзвуку у «Кинжала» переважно назва. В травні минулого року повітряні сили перехопили російський аналог «Авнет» «Кинжал» і зруйнували міф про російську гіперзвукову зброю. На перевірку виявилось, що «Кинжал» діє за принципом розгону до гіперзвукових швидкостей прискорювачем, після чого швидкість ракети знижується, що не робить її повноцінною гіперзвуковою ракетою. «Кинжал» залишається швидкісною ракетою, яка атакує ціль за балістичною траєкторією, але її перехоплення здатні здійснювати вже давно існуючі системи, зокрема «Петріот», а не те, що перспективні. Максимально спрощено, гіперзвук – це швидкість понад 5 махів –
тобто 6125 кілометрів на годину. Все, що вище цієї позначки, це гіперзвук. Ракету «Кинджал» підіймає МиГ-31К якомога вище та додатково розганяє її. Для МиГ-31 крейсерська надзвукова швидкість становить 2,55 махи. Далі на цій швидкості «Кинджал» відчіпляється і розганяється самостійно, скоріш за все, твердопаливним прискорювачем до гіперзвукової швидкості і підіймається вище, до 40-60 кілометрів або навіть вище. Як тільки прискорювач перестає працювати, швидкість ракети зменшується через тертя, кинжал поступово знижується і вже не на гіперзвуковій швидкості атакує ціль. Падає на ціль кинжал на швидкості значно менше за ті самі 5 махів. Такі висновки були зроблені після перших фактів збиття аналогавнітного кинжалу в Україні минулого року. В ході масованих атак сили оборони продемонстрували спроможність збивати кинжали зі 100% позначкою ефективності. На відміну від кинжала, як стверджує Defense Express, циркон все ж таки є гіперзвуковою ракетою, яка може підтримувати постійну гіперзвукову швидкість. І росіяни таки змогли розробити гіперзвуковий прямотічний реактивний двигун. Цей двигун дозволяє циркону у районі цілі в момент пікірування короткочасно розганятись до 7,5 маха. Але ближче до землі швидкість ракети вже не є гіперзвуковою, хоча й залишається надвисокою – 4,5 махи. Тобто циркон не має гіперзвукової швидкості на кінцевій ділянці траєкторії польоту, а його реальні можливості значно менші, ніж були заявлені у РФ. Путін вихвалявся швидкістю ракети до 9 махів, якої у реальності циркон і близько не досягає, пише Defense Express. Також наразі можливо говорити про дальність у 700 кілометрів при задекларованих 1000. Це все лише попередні висновки про чергову російську вундерваффе, після яких Defense Express назвав проваленою головну задачу, заради якої циркон створювався, і на яку Кремль витратив мільярди і роки розробок. Найбільш технологічна російська ракета за задумом мала вражати кораблі країн НАТО, в першу чергу авіаносці і ракетні есмінці. А для цього вона має бути здатною проривати їхню протиракетну оборону. Вчорашнє перехоплення цирконів комплексом Patriot або SAMP/T означає, що гіперзвукова гордість російського ВПК безпорадна перед базовими натівськими системами протиракетної оборони. А значить, прорвати ще більш потужні західні системи ПРО росіяни не зможуть. Втім, повертаючись від змагань американців і росіян до України, по якій ці циркони прилітають, на відміну від кораблів НАТО, на кінцевому етапі польоту ракети швидкість її у 4,5 махи все ще більш ніж значна, тому ракета є надскладною для перехоплення. Сучасні зенітні ракетні комплекси дозволяють з цим боротись, що, власне, і продемонстрували вчора Збройні Сили. Питання в тому, скільки росіяни можуть випускати цирконів і скільки у нас ППО і ракет для цих ППО. Крім того, кожна ракетна атака по Україні дає російським конструкторам новий досвід і дозволяє удосконалювати ракети. Як це, можливо, вже відбулось з носієм для циркона? Припускають, зокрема, що циркони запускали з Криму з наземних носіїв, а не з корабля, під що росіяни, власне, розробляли ракету, що теоретично може ускладнювати задачу їх ідентифікації і перехоплення. Після вчорашнього обстрілу цирконами сьогодні вранці Сили оборони Півдня опублікували допис, в якому попередили про час, за який циркон може долітати до деяких українських міст. До 1 хвилини до Одеси, Херсона і Миколаєва, до 2,5 хвилин до Запоріжжя і Дніпра, до 3 хвилин до Кропивницького. Телеграм-канал «Монітор», який моніторить ворожу авіацію, вчора повідомив, що випущені з Криму ракети подолали відстань у 580 кілометрів до Києва за 3 хвилини. Невідомо, скільки у росіян може бути таких ракет. Цифри, які озвучуються від десятка до кількох десятків, це збільшує нашу вразливість і зменшує шанси добігти до бомбосховища в будь-якому разі. Єдиний спосіб зменшити цю загрозу – мати більше ППО. Після цієї ракетної атаки по Києву американське «Політико» опублікувало розмову з Кулебою, яка відбувалась майже в момент атаки. Цієї розмови «Політико» винесло в заголовок його фразу «Дайте вже нам ці кляті патріоти». Кулеба сказав «Політико», що колективний захід створює порочне коло. Зброя затримується або постачається в недостатній кількості, потім союзники кажуть, що Україна відступає і не може перемогти, і запитують, навіщо тоді надавати Україні зброю. Відповідаючи на запитання про пакет допомоги на 60 мільярдів доларів, які продовжують гальмувати республіканці в Конгресі, Кулеба з іронією відказав в цьому тексті: «Щоразу, коли я чую новий термін, я кажу: Боже, благослови Америку та Конгрес США».
Вчора речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр сказала на брифінгу, що спікер Палати представників Майк Джонсон шукає привід, щоб не виносити на голосування законопроект, який передбачає виділення допомоги Україні. В останній серії Конгрес розійшовся на канікули, але після місяців суперечок між конгресменами у Палаті представників припускали, що Джонсон таки може винести проект з підтримкою України, Ізраїлю і Тайваню на голосування після Великодня, тобто після 31 березня, тобто найближчої неділі. Зокрема, позавчора голова Комітету міжнародних відносин Палати представників, республіканець Майкл Маккол в ефірі CBS News сказав, що Джонсон прихильний, як він висловився, до того, щоб винести проект на розгляд. При цьому сказав він це в контексті того, що якщо Сполучені Штати програють в Україні, як в Афганістані, і дозволять Путіну захопити Україну, Молдову, Грузію, то це зробить Сполучені Штати слабшими. Перед самим Джонсоном в новій серії замаячила перспектива відставки. Цим йому погрожують деякі республіканці. Минулого тижня ультраправа республіканка Марджорі Тейлор Грін подала заяву про відставку Джонсона. Вона звинуватила його у зраді партії. Після того, як Конгрес ухвалив державне фінансування для США на 1,2 трильйони доларів. Грін, яка є соратницею Дональда Трампа, відмовилась сказати, коли поставить питання про відставку Джонсона на голосування, але сказала, що робить Джонсону попередження на кілька тижнів вперед. Врятувати Джонсона від втрати посади спікера можуть демократи, але в обмін на це вони вимагають, щоб Джонсон спершу пообіцяв проголосувати пакет, пише цими днями CNN. Якщо Джонсон скаже, що забезпечить винесення на голосування ухвалений вже Сенатом пакет в 95 мільярдів доларів, демократи обіцяють проголосувати за те, щоб він залишився на посаді спікера. Демократи готові підтримати Джонсона навіть в тому разі, якщо він винесе на голосування компромісний пакет з кредитом на зброю. Цю альтернативну пропозицію Джонсон обіцяв швидко сформулювати, коли Конгрес повернеться до Вашингтона 9 квітня. Тому наступні два тижні можуть стати наступними вирішальними двома тижнями в питанні продовження військової допомоги штатів України. Тому що як мінімум два тижні маємо думати, що, як казав Черчилль, американці врешті зроблять правильно після того, як перепробують всі інші варіанти. У мене поки ж все на сьогодні. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку, перш ніж піти. Завтра, нагадую, буде все про скандальних суддів і перші результати спроби очистити судову систему. Не забудьте також задонатити на роту БПЛА. Всі посилання в описі під цим відео. Бережіть себе, побачимось завтра. І, до речі, подивіться фільм «Темні часи» про Черчилля, якщо раптом ще не дивились. Там багато паралелей з тим, що відбувається з нами зараз, в тому числі в наших стосунках з Америкою і з постійними спробами нав'язати нам переговори.